Вітаємо вас, друзі, вороги та ворогузі. Гадайте, хто у нас в гостях? А ви вже знаєте, бо ви бачили обкладинку і назву. Вау, ну нарешті, Боже, я пишаю, що ми доросли до такого рівня, що можемо вже дозволити собі запросити Марію, ака, Марію Тучку, ака Тучу. Другий раз вже запросити, я вже такий другий раз. Так. А я зі мною перший. Слухай, ну це другий раз, вже третій раз ти у нас ну, на каналі. Ну, то було така... Був ще стрім. Було... А було ще Мар'яна Хмара. Була ще Мар'яна Хмара, це вже четвертий. Четвертий епізод виходить. Уже ціла історія, слухай. Клас. Як? Клас, приємно. Пам'ятаю, закохався Сашка, і у вас якраз вийшов випуск, де ти на дивані у Сашка грав. Мар'яна. Боже, я так пишався ним, думаю, оце він знімає. Просто дивився і ще більше закохувався в нього. Бачиш, не тільки я дражню людей, але й звожу. Ну, слухай, перед тим, як ми зведемо серця наших глядачів і глядачок, ми повинні зануритись в заставочку як традиційний акт солідарності з історичним подкастом Драглі. Ну що, три-два раз, погнали. Свіж, свіж, фреш. Із суперсукою на дні не так страшно, я вам скажу. Вона вже на дні. На дні на ракі! Ну, ми, слухайте, вчепився я за таку фразу, щойно, поки ми були під водою, я сказав три-два раз, ну це якийсь совкізм, слухайте. А чого? Ну, бо, знаєш, три-два раз, ігра почалась, це якийсь це совкізм, знаєш? Так, я думаю, що нам ще всім багато треба позбавлятися від совкізмів, але ми їх часто заміщуємо англоварваризмами. Так от, я вважаю, королева. І Сергій вважає, що Марія Туча є амбасадоркою англоварваризмів в сучасній українській культурі. Слеєрка, суперсука, ну це теж Бесті. Все. Бесті. Це все є оці англоварваристичні запозичення. Головне тільки не чиназіс. Я чиназіс. Що це таке? Мені чиназіс смердить просто. Якщо я чую, от мені зразу от образ, і воно мені смердить. Хто перед очима? Ну, немає якогось конкретного персонажа, але воно мені смердить російським вонючим під'їздом, обіцяним, правда? Там, де клей нюхають. Ну, от чогось мені... Чекай, чекай, стоп. Давайте без цієї гедоти, бо на цих моментах завжди глядачі відвалюються. Може, ну, вони все, їдять. Давайте, може, вони давайте, їдять. Якщо смачного. Ви їсте, я перепрошую. Так. Смачного. Так. Дивіться, я не знаю, що таке чиназіс. А що це означає? Що от я теж хочу запитати. Кльово. Ну, кльово? Типу, кльово, так. А чи кажуть, чиназіс сюди? Я не знаю, ну, типу, вже якесь похідне, ну, це кльово взагалі, щось класне. Зараз же модно казати оце слово, яке притащено з російського ІПСО, яке всі використовують, ухилянт. А, ухилянт, фу. Ухилянт чи назис? Це жахливо. Ну, це, знаєш, вони насправді один одного дуже навіть доповнюють. Ухилянт чи назис? Супер, все, я вже бачу цю парочку. Мені подобається, як воно в концепції працює, а мені ця концепція загалом не подобається. Так, ну, окей, давай про наших ворогів, так би мовити, ми поговоримо трошки згодом, а почнемо трошечки про тебе, тому що актуально. На повістка. Так. Це твій концерт. Так, 25 травня, скоро вже. 25 травня, дуже скоро. І у нас перед тим, як у тебе буде цей твій сольний великий концерт, це буде певний зріз твоєї творчості, правильно? Так, перший, да, в столиці, місць, яке сформувало мене. Майлстоун. Wow. Yes. Так, yes. Тому перед цим треба, знаєш, зробити такий аналіз попередньої творчості. Вау, я люблю таке. І у нас є дуже такий жартівливий, не налаштовуйся, що буде ну, щось добре. Дуже складне. Добре. Ми дуже лагідно, але пройдемося по деяким питанням, які стосуються тебе, твоєї творчості. Okay. Ну що, Сергій? Зараз ви спостерігали картину, як пара хлопців, які ведуть подкаст, не домовилися про те, які там будуть питання, і хлопець презентував це як питання про творчість. Окей. А в тебе там питання вже... ну, там не дуже прям про творчість. Ну, ти готова? Окей. Готова. Тут 10 питань. Так. Три принципи суперсуки. Принципи? Так. Прямолінійність, секс і похуїзм. Супер. Wow. Далі. Суперсука чи бесті? Суперсука. Мама Тереза чи Діва Марія? Діва Марія. Мама Стефанія чи Туча Діва? Туча Діва. Слава чи сім'я? Вау, сім'я. Слава Фролова чи Ігор Кондратюк? Слава Вакарчук. Шалена бджілка чи Соляні горішки? Шалена бджілка. Що? Шалена бджілка. Я не попадаю в жодні свої передбачення. Соляні горішки чи Слава Дьомін? Солені горішки, звісно. До пива Хмельницького. Алло. Що за питання? А Слава Дьомін до пива Хмельницького. До речі, далі питання таке. Якби я була президенткою, я б... Боже, я б не була президенткою зараз точно. Найбільше в шоу-бізнесі мене бісить?
Брехня. Хто саме? Імена. Стара гвардія, абсолютно. Імена можна притиснути. Мені подобається секс з? Собою. Геї класні, тому що? Тому що щирі. Що по позитивній дискримінації? Ми ж не біфоби тут все-таки. Мій сольний концерт буде? Роз'йоб. Супер. Це була... Сука. Браві, клас, браві, бравісімі, дякую. Потужний але зріз. Але я прям на питанні Слава чи сім'я прям трошки зависла. Mm-hmm. Можливо, там недавно я би більше би схилялась до Слави, але щось останній час. Я думаю, що це через і війну, в тому числі, якось цінність сім'ї для мене стала важливіша. Мені прям хочеться, тягнеться. Я дуже люблю наші сімейні посиділки, які от бувають, коли приїжджаємо, ми там мого дядька в село їдемо, чи там до іншої бабусі в село. І я прям не знаю, я відчуваю себе собою. Ніби. Відчуваєш по-новому, так? Да? Якось так, да, wow. От прям цінність для мене зросла набагато. Слухай, ти заговорила за сім'ю, і це її цінність, яка зростає. Я з Сергієм нещодавно були на Human Rights Academy, на такому от заході, де нас навчали, як працювати з темами прав людини. Uh-huh. І прям ґрунтовно, там, uh-huh. базовано. Та-та. Нам прям розказали, як воно все не працює у нас. І що треба робити. Типу, як не працює перша як не риторика, працює держава, так як вона uh-huh. повинна працювати. Okay, okay. Uh-huh. І що робить громадський сектор, і як він рятує uh-huh. цю державу uh-huh. сьогодні. Uh-huh. Так от, там ми прийшли до такого висновку, що українці не знають про те, які бувають сім'ї. Що uh-huh. у нас вже є одностатеві сім'ї. Там, де бабуся і мама, наприклад. Давно причому. Це взагалі класика. Та. І... У мене така сім'я виходить, тому що я різ без батька, фактично. Ну, ось та. І у нас якесь, знаєш, підмінюється зараз таке тема родинні цінності від слова родити, рожати, угу, що угу, треба рожати. Угу, угу. І типу все крутиться навколо жінки як інкубатора, як матки. Жінки. А насправді сім'ї бувають різні. І зараз права на сім'ю не мають ті, хто нас захищає, це ЛГБТ-військові. Так, так, так. І цю тему я хочу просто, щоб вона прозвучала, тому що це дуже важливо, тому що досі цього права немає. Угу. Але, говорячи про розмаїття, нещодавно над посольством Нідерландів, от 17 травня, підняли прапор Василковий. Угу. І це... такий от знак над подолом, над церквою, знаєш, mm-hmm. там це церква стоїть якась, і, що це якийсь макет церкви, пам'ятаєш, це якась реконструкція mm-hmm. якоїсь церкви mm-hmm. старої, і там над нею, значить, розвіюється це цей прапор. Mm-hmm. От ти була однією з тих, хто в минулому році запускала кампанію «Слеєрка». Mm-hmm. Mm-hmm. Це теж ще один англоварваризм. Mm-hmm. А в цьому році як ти оцінюєш той попередній досвід? Та добре оцінюю в тому плані, що ну моя якби позиція не змінилася, яка була і така і залишилася. І після того, якраз то я не буду говорити, що це мій все кліп, але після того були і зрушення, і Міноборони були більше вже тим комунікація. Якщо не помиляюсь, тоді якраз оголосили про опитування серед військових, як вони ставляться до оцих цивільних партнерств, і там були здебільшого позитивні. Відгуки. Але, звісно, воно все повільно. Буквально недавно я писала в себе в чаті, що воно все повільно йде. І, типу, особливо, коли я проходила повз райтерські тут ці плакати висіли з військовими, які конкретно, да, такі прості наративи. Я захищаю вашу сім'ю, щоб мати свою сім'ю. Це ж так, ну, це така база, що це навіть, ну, ти читаєш, так, думаєш, ну, чого це настільки зрозумілі наративи, настільки люди не розуміють. Так, це, знаєш, просто, щоб юридично навіть, от я зможу вже пройшов академію, mm-hmm. можу якось фахово сказати. Ну, як фахово. Те, що казали правозахисники. І найбільше мене ще право, додам. Так, зараз, дивіться. Є право на сім'ю. Так. І Україна порушує право на сім'ю, не утвердивши інститут, який дозволив би створювати ось цю от одностатеву сім'ю, як формат угу, сім'ї. Угу. І виходить, що нещодавно Україна програла суд. Програла суд? Кому? Оцими двом? Європейський угу. суд з прав людини. 10 угу. років справа, по-моєму, угу. тривала, але все-таки. А ситуація яка там була? Ну, не забезпечили одностатевій mm. парі українці, mm-hmm. українцям mm-hmm. не забезпечили. Mm-hmm. Я була ж недавно, оце їздом Тенеріфи в Іспанії, і це ж одна з найбільш ЛГБТ-френдлі країн. Я відчувала в повітрі там досить сильну еменципацію жіночу. Я дуже кайфанула, але при тому... Ми кайфанули, коли сторіс твої дивилися. Ну, будь ласка, користуйтесь. Але при тому, там дуже і дуже сильно досить розвинутий мачізм.
серед чоловіків. І мені так цікаво стало, як вони змогли побудувати, якби не відсікаючи оцю сторону, да, свою, такого маскулінності, так, але при тому країна досить ЛГБТ-френдлі. От мені стало цікаво дослідити, як це сталося. А про Україну, Іспанія? Про Іспанію, там. Там всюди я бачила... Я був в Мадриді, я всюди там бачила символіку, я бачила пар на вулиці, які цілувалися, чоловіки, і там, ну, що стосується емансипації, на пляжі громадському я бачила, як жінки роздягаються, топлять, в якийсь момент я подумала, чого я маю засмагати з цими полосочками, якщо чоловіки ходять, і все окей, я роздягнусь, я роздягаюся, біля мене роздягається моя подруга, далі я бачу, інші жінки роздягаються. І це так було, це пішла. І це, всіх, і це було так, це таке було звільнення насправді від комплексів, з роботи. З роботи, що ні, ще поки не можу. Бо хтось сфоткав і виставив. Ні, так, ні, слава Богу, я не вихователька в дитячому садочку, пам'ятаєте, там був скандал. Власне, для мене це був таке якесь реальне відкриття і звільнення, і я от це привезла навіть з собою. Це дуже класно працює, на підсвідомість навіть. Ну, Іспанія змінює людей. Як ми знаємо, у нас є такі, ну, кейси. Про Іспанію, про емансипацію жінок і так далі, я хочу... ну, не дуже хочу розповідати цю історію, просто вона буквально сьогодні трапилась, але от є от такі жінки, як ти, які кажуть, це просто про звільнення тіла від якихось ще одних оков. Так. І ніхто не засуджує. І ти кажеш, там існує і мачізм, і відкритий такий сильний емансипізм. І як це так уживається? А тому що, знаєш, оце є метамодерне сучасне суспільство, в якому всім дозволяють бути тим, яким вони хочуть. Я думаю, там бути. База – це гідність. От, гідність – одна із базових цінностей прав людини. Свобода, рівність, гідність і справедливість. І це чотири цінності. І от вони їх усвідомлюють, і тому жінка хоче оголити груди, вона оголює груди. Чоловік хоче оголити свій торс, він оголює свій торс, і всім ок. І ні в кого соски очі не повиколювали. Але є там інші люди, які ще не інші такі люди. От просвітлені, скажімо так, тому що таксистка сьогодні мене везла, пані таксистка, і я сідаю до неї в автомобіль, і вона транслює своїм всім поведінкою і зовнішністю стереотипічну поведінку. Тобто вона на червоному світлі, тобто вона зупиняється, під'їжджає, її вже поліцейські кудись проганяють, бо вона не там стає. Я сідаю, вона починає якусь непотрібну розмову зі мною, оглядується назад, заводячи газ, типу газуючи. Їй всі сигналять, вона неуважна, вона включає, о, 11-та година, вмикає свій відеоурок росіянки, яка є іспанський, і вона там якось там Буенос Діас, Буенос Діас. Боже, от що робить фен з людьми. І оце їде отак от, і клубнічку, хоп, клубнічку, хоп. Бесті, бесті. Я дивлюсь, ну слеєрка, і я, знаєш, але вона слухає. І я такий думаю, я не готовий до все. Українізація провалена, я не готовий до цієї. Ти так думаєш? Ні, просто це унікальний персонаж. Це от про те, що така людина, вона унікальна. Це не є репрезентація жіноцтва. Не будемо заганювати. Так, але вона в собі унікальна. І думаю, оце от така людина, от мабуть, їй треба такі краще бути, ніж я буду її зараз виховувати і псувати настрій. Вона і так, знаєш, така ексцентрична. І зрештою, це до того, що шкода, що на твій концерт вона не прийде. А як би ти її досягла? Ти б хотіла її досягти? Можливо, чесно, рік назад я б сказала, що так. А зараз, як я вже казала, в принципі, супросуки, похуй. Іноді треба вмикати здоровий похуй, бо моя нервова система мені все ж таки більш цінніша. І чим більше вона буде здоровіша, тим довше я зможу, в принципі, бути та, і нести щось. Я зрозуміла, що в якийсь момент для себе обрала роль рятувальниці, можливо, якоїсь. Тому що я бачила, я вже про це в інтерв'ю говорила, я бачила, на мене почали вішати різні ярлики, хороші, погані. Але том-то і вся фішка, що немає різниці, який ярлик, ти себе губиш під ними, ти не знаєш вже, хто ти. А тобі дійсно це важливо? Чи це просто актуально і тому тобі це важливо? Я почала себе трохи втрачати, а зараз я відсікла якісь такі зайві штуки. Зрозуміла, що чим більше я буду на мене буду вішати біле пальто, тим гірше мені буде. Ох, пішло інтерв'ю зі слух, я відчуваю. Що? Щойно читав такі ж рядки. Ну, типу, да, ну, я, це те, що я до чого дійшла. От, тому, можливо, рік назад я би, типу, да, я би хотіла. А зараз, та й похуй. Ну, типу, я не зобов'язана всіх рятувати. Окей, дивись. Марія. Але чи не є це відсутність об'єднання? Нам же треба всім об'єднуватися. Ми, ти ж розумієш, що ми просто по дефолту не зможемо, то програємо. Ми не зможемо всі об'єднатися, але типу ми маємо, звісно, умовно тиснути більшістю.
Це єдиний варіант. Ми всі, ну суспільство не монолітне. Що ти заведеш? Я все ж таки думаю, що війна досить велику частину більшості зробила. Як би ага. там не було. Ти згадала рік назад. Я пам'ятаю, що я почав якраз рік назад з тобою стежити, коли ти випустила мій верш. Я тобі про це казав, що це взагалі був переворот. Прям чекав, думаю, це якийсь буде ремейк на мій верш популярний народну. Джамала зробила так, теж так, так. А це прям щось було таке ну, зухвало, еротичне і дуже сексі настроєм. І нове, новаторське. І я знаю, що багатьом ця робота сподобалась. Я також підтримав її на лейблі «Помітні». І врешті тоді я прочитав від тебе, що я хочу бути незалежною. Мені не потрібні ці лейбли. Лейбли – це щось про минуле. В інтерв'ю «Слух» ти знову сказала про лейбл, як про структуру, яка трошки суперечить поняттю незалежність. Mm-hmm. Чи якось ти рефлексувала на цю тему? Чи для тебе досі лейбл – це тире якась така установа, ні, де я просто обмежують? Ні, я ж написала в «Слуху» про те, що, можливо, поки мені не пропонували ті умови, на які би мені… А які б до тебе допомогли, ну, дивись, наприклад? Типу, я ж також дописала, що в мене гострі ікла. І це питання, чи лейблам було б зі мною комфортно працювати, бо я не прогнуся. Я не зможу заткнути свого рота, якщо треба буде. Розумієш? Тобто якісь такі відтінки, що навряд чи це комусь буде. Розумієш, дивись, в нас є шоу-бізнес, умовно, да, візьмемо, типу, там всі між собою підв'язані в чомусь. З тебе є прийоб, я про нього мовчу, щоб ти потім про мій прийоб промовчав. Ну, тобто, це ж якби. Це типу, що ви скажете? Ну, це типу, оце от українська держава. Та це не українська держава, це загалом. Це загалом так. Це загалом так. Так працює. Ну, що, кругом так працює? Я думаю, що так кругом працює. Я думаю, що так кругом працює. Ну, в якихось таких типу. Ну, тоді немає ніяких структур. Я просто про інших сказати. Що тебе нігілістичний підхід, ти бачу. Ні, я бачу, що це анархія. Бо то, що заправляють просто люди, які договорились. А якщо вони, якщо вони договорились, то система не існує. От як міжнародні домовленості. ООН. Ну куди ти ведеш, Котик? Потім... Ти зараз сам кажеш про провисання глядачів, і зараз тут буде найменше глядачів, тобі просто вангую. ООН пішли теми. Я кажу тобі про лейбли. І от ти людина зі сфери, з ком'юніті, чи не вважаєш ти, що подібні меседжі твої, як для твоєї аудиторії, яка тебе підростає, Раса Шевченка, і всі знають твою ком'юніті, трошечки деструктивно впливають на самі лейбли, бо ти даєш такі змісти, що лейбл – це дійсно така структура, яка якась обмежує артиста. Ти сама кажеш, що в мене як іква, і якщо хтось мені щось буде казати... Ну, Сергій, тоді наведи мені якісь класні приклади роботи лейблів, які не працюють під ключ, коли лейбл реально зацікавлений в тобі, того, що якщо він в тебе не вкладе, то він проїбе. Я ж написала, що, можливо, просто я не стикалася з співпрацею якихось таких умов. А ти умов. Був з лейблом співпраця якась? Взагалі ніякої не було. Ніколи, а на основі тоді чого у тебе такі враження? Те, що мені говорять інші музиканти, давай так. Ага. То, що я не працювала, це не означає, що мені не пропонували. То, що я відсікала, це вже інша справа. То, що я... Чесно скажу тобі, я від жодного музиканта не чула, отак от не на камеру, позитивних відгуків. Тобто, да, звісно, були якісь плюси, але здебільшого... А які очікування були у них? Що вони стануть зірками я за... Я думаю, що, можливо, якомусь роді так, але, можливо, типу, всі хочуть якогось успішного, швидкого та, кейсу, типу, реалізації. Я також Клавдія знаю іншу Петрівна. Сторону артистів, які невідповідальні, які ніхуя не роблять, не хочуть робити, які вже возомніли, що них зірка. Вони, я знаю і таких артистів, і мені теж з них смішно. Тобто, я по собі знаю, що я дуже працьовита, я відповідальна, дисциплінована, я буду пахати. Те, що мені зараз не вистачає команди, факт. От прям факт, того, що я загинаюся вже. Але, типу, чи може лейбл надати мені те, що я би хотіла? Я не знаю теж. І мені, можливо, навіть якимось, можливо, так от це, знаєш, от моя така критика поверхнева, можливо, це навіть якийсь підсвідомий страх, що типу, мене їбуть, чи ще щось. Ну, хер його знає. Тобто, якщо там копати глибше. Ну, цікаво, слухай, я б теж хотів послухати про такі кейси від музикантів. А можна я зроблю такий от свій культурологічний зріз свого спостереження, то, що я бачу, тому що це от, бач, недовіра всередині суспільства. О, ти зараз... І ця недовіра, вона породжена було причини. У нас культура недовіри в суспільстві. Слухай, я тобі точно те саме можу сказати про лейбли закордонні, коли Чарлі XCX жаліється, FK Twig жаліється, Ріна, який там, Ріна... Окей, Сі, ну, тобто... якщо окей, це не національна риса, хорошо. Тоді чому індустрія так каряво працює? Може, тому що стрімінги все зажрали і ні, все? Ні, не та до того те саме була херня, нічого там не зажрало. Типу, я просто думаю, що ну, блін, це працює, тому що це все ж таки має результати.
Ну, типу, і все одно ти підписуєш цей контракт з дияволом, розуміючи, що, можливо, тобі потім буде хана. Ну, типу, ти сам йдеш на цей ризик. І, типу, дуже часто лайбли, якби тебе і попереджають про це. Ти ж контракт підписуєш. Тебе так, хто так. заставляв контракт підписувати? Ну, треба не підписувати. Ну, такі контракти вже не знаю, ти Віагру, напевно, згадуєш. Ні, я згадую навіть, типу, про закордон, якщо говорити. А, ну окей. Ні, дивіться, у нас є наш кейс, у нас є Клавдія Петрівна. От так, швидкий так. успіх. Лейбли підхоплюють його і вже палац спорту. А я ж не знаю, які всередині в неї, скільки вона отримує з того. Я ж не знаю. Ой, я не можу про це казати, бо я... Ну, тож. Але я можу сказати, що саме лейбли тут мають значення, тому що над проектом Клавдія Петрівна працюють багато людей. Наприклад, лейбл помітні робить дистрибуцію, а Небо Мюзик взагалі створює, як і Ості, і інших артистів. Тобто вона обслуговується по факту... А що значить дистрибуцію? Ви поясни мені. Залити пісні на Spotify? Це все, ні, що вони ні, роблять? Ні, я ж не дистрибутор, але, наскільки я знаю, там документообіг Прозора... Так в мене теж те саме є. У мене питання, да, я ж писала, типу, що підключиться одне на дистрибуцію, я сама дистриб'юся через інших, іншого агрегатора. Там дуже багато плюшок. Я не бачу, які? Ну, які? Ну, не зі мною спілкуюся, я ж не дистрибутор. А, ну, знаєш? Тоді... Давай тобі треба панельну дискусію з лейблами. Треба про це говорити. Треба, якщо є так не можна говорити, тому ти про кожен підписують ці нерозголошення, ніхто нічого не може сказати. Ні. Коли відбувається розмова приватна артиста з лейблом, тобто ти приходиш, наприклад, в офіс і спілкуєшся з SEO або з представником, ти спілкуєшся там без, як ти кажеш, без камер. Розуміння здоровому лейблу, яке здорове розуміння є як курільщика, для мене лейбл – це про партнерство, коли приходить артист, і ти розумієш, що ти можеш грати він-він історію, цінність ту цінність. Тобто немає такої структури, в якій працює в одні ворота гра. Тобто якщо артист не вкладається, лейбл нічого не може зробити, такі кейси є, артисти абсолютно, просто шли, да, є. Як і навпаки. І зворотні. Тобто, можливо, тут головне тоді питання, що в нас немає ще прикладів успішних лейблів. Тобто, в нас ж все онулилося в 22-му році. Угу. Бо ну, ті самі помітні були мозги перед тим. Так, інтертеймент. І, можливо, ми спершу почекаємо, і через умовних 5-10 років я скажу, ви знаєте, в нас все ж таки є класний лейбл, бо він випустив тихто. Ці артисти за цю каденцію цього лейбла зробили то-то. Лейбл скаже, що це класний був кейс артиста, і тоді я скажу, да, але поки що мені немає з чого робити аналіз. Окей, а тоді ти можеш проаналізувати таких от артистів, які сам собі фабрика? Сам собі фабрика зірок? Ти, а от, наприклад, Артем Пивоваров, чи він теж на лейблі? Мені його взагалі історія дуже цікава. Я, феномен. Я би так захотіла сісти би і сказати, як ти з екстрім вокала, будучи таким пацаньонком. Я просто бачу, в мене хлопець колишній дуже любив цей гуртик. І він, вони там насправді, якщо не помиляюся, можливо, не скажу точно, чи в Рашку їздили чи ні, але в них була досить хороша фан-база в Рашці. Оцей That Girlfriend, якщо не помиляюся, називається. That Dance Dance. Girlfriend. Ну, коротше, мені було б дуже цікаво, в який момент, що він зробив, що він зміг, типу, от, дійти до цього рівня. Точніше, якби я бачу дуже схожу аналогію з Максимом Барських, це я писала також в інтерв'ю, вийде, написати один вдалий хіт і потім 350 варіацій на один вдалий хіт. Оце його, так? Бо в Максима Барських це прослідковується. Ну, тобто ти різницю, особливо між «я хочу танцювати», ну, я скажу російською, бо це було російське, «Подруга ночі», «Невірна», «Тумани», «Ти хрена, ти там взагалі не викупаєш різницю». Ну, я їх аналізую. Людям же сподобається тиць, плюс ще так працює наш мозок, що коли він чує щось вже знайоме, йому легше полюбити це вже. Ну, він взагалі якби не створив нічого такого прям новаторського, тому що його музика повторює Шатунова. Ну, то там, якщо взяти ще глибше, да, типу, купнути. Ну, це ж працює, ніхто не хоче ризикувати. І, це нормальна робить, схема. Це нормальна слухай, схема брати пісні, які вже схема, популярні, і акорди використовувати. Схема, але ж вже куди далі? А як, до речі, твої порівняння з Леді Гагою? У тебе є багато порівнянь твоєї музики з її творчістю. Подав? Я порівнював з Леді Гагою, Марію. Мене порівнюється, я би сказав, що найбільше чи з тебе нормальний куточок? Так. Найбільше з Мадонною порівнюють, мабуть, через не так, як через музику, а через, може, якесь першинство, типу, да, якщо так взяти. Бо Леді Гага вже все ж таки був база, ґрунт Мадони, типу, і вже було легше цокати, типу. А якщо порівняти нашу якусь там, да,
музичне надбання і, в принципі, якісь рольові моделі жіночі, то, ну, типу, назвіть мені когось от у нашій музиці сильну таку якусь Ірина Білик. Емансиповану. Могла би бути, да. От я теж але про це думаю. Але не дотягнула. Але от, ну, вона просто перетягнулась на іншу сторону, на жаль, в той момент. Вона рашку пішла. Ну, скасили. Окей, а хто ще міг би? Тіна ну, дивись, чи можна Тіна зараз сказати... Емансипованою. Я найвайби мені не емансипована. Ну, можливо, типу, для якісь такі на базі. Вона так експериментувала, була вона, так, вона але, цікаві типу, речі робила. Але тут про рольову модель аж такої жіночої якоїсь навіть солідарності, бо ну, типу, от дивись там на кону, бо так є покоління, воно зрощує наступні, і вони якось між собою дружать. Да, типу, а від Тіни Каро я не відчуваю, що я з нею би подружилася, бо мені здається, що вона, ну, типу. Знову таки, по різних історіях, я не можу сказати, що вона дуже дружелюбна. Не договорює Марія, бачиш, вона залишає багато цінності. Ну це, розумієте, я ж не сука, ні криса, я суперсука, суперсука не здає своїх інформаторів. Вау. Ти відкриєш скоро новий канал, якби Спалов або інші? Може ти це гувернантка, яка в телеграмі пише? Я недавно підписалась, до речі. Як тобі? Ні, не ти? Ні, не я. А може подумай, може мене, багато ні, заробиш, Марія, може хотіла, тут ти заробиш. Я би хотіла. Да, може десь я зароблю нарешті, де ти заробиш? Ну, ми ж теж розуміємо, в якому стані зараз і стрімінги, і прослуховування, і дійсно одиниці артистів можуть відкладати і думати про творчість. Я зараз взагалі надихаю Джері Хейла, вона всюди, всі бренди рекламує, молодець просто. Мед, ну, зробила сама себе по факту, типу, да, співпраця з лейблом є, ну, понятно, ця пісня, але я навіть думала, може написати Клименку, а давай третій раз підеш на Євробачення. Ну, я бачився з Яною перед від'їздом, і вона мені розказала речі, те, що, знаєте, off the record, я не буду казати, але це дуже важкий процес для всіх учасників. Так, понятно. Дуже дорогий процес для всіх учасників. І хто залишається в цей результат процес? Того вартує. Тому, і... Іван Клименко, якщо ви хочете третій раз поїхати на Євробачення, давайте зробимо. А просто експеримент. Чи зможемо третій раз по когось повести, типу, і взагалі теж там тройку, да, типу, лідерства. Я от прям, мені було б навіть цікаво поспрацювати, чому би ні. На один трек я би пішла. От зараз суперечиш сама собі, тому що коли ти закликаєш один Івана трек. Клименка до співпраці, ти вже один маєш бути... Один трек? Ні, ти ж так уже не будеш сказати в коментарях один трек. Я таки скажу, що не буду говорити. Це ж експеримент. Це ж асоціація вже буде я у тебе. Скажу, експеримент, в першу чергу я ж сказала, це експеримент. Ага, окей. А експерименти – це завжди винятки. Ну добре, тоді треба дисклеймер. Просто це отакий, експеримент. Отакі блимаючі. Ой, отакі. Так кому ці дисклеймери треба? Купа, треба. Да, я маю все це пояснювати. Для твіттеру дисклеймери не треба, можна. Да, нічого твіттер не буде твіттер – працювати. Це улюблена структура теж. Ну, але типу, я би хотіла. Мені, я просто коли дивлюсь, типу, розумію, що, блін, красава. Типу. Це прикольний шлях, типу, і це жіночий шлях, що мені дуже імпонує, подобається. Тому, що б там хто не говорив, але типу, вона хорошо йде, молодець. Окей, давай про твій концерт і твій жіночий шлях. Давай. Там ти анонсувала трюки на пілон рурі. Буде. Пілон буде, так. Пілон. Да. І будуть танці такі з екстремальними нахилами головою це, вниз. Ну та, полденс буде там. Буде прям повноцінний полденс. Ну не від мене, скільки? Якщо що. Не від тебе? Там буде танцюристка, яка буде полденс. А ти будеш це робити? Ну, я ти? Не буду, тому що я не можу це робити одночасно, співати і це робити. Так ти ж тренувалась. Ти ж, ми бачили я тебе з ногами на... нагорі. Ну так, а тепер уявіть, що я беру мікрофон і уявіть, як це співати. Це неможливо, бо тобі треба триматися одною рукою, другою рукою тобі так. треба підтримувати себе. Приходьте на концерт і скандуйте з зали. Пілон, пілон, пілон. І якщо ви покати, змусите, покати. Вона покаже, що вона навчилася. Я, в принципі, для себе зрозуміла, що мені дуже подобається пілон і відчуття на пілоні, і після, і під час. Це для мене одне з такого уособлення, бо це сила, секс, краса. Ну, от я реально кайфую. Стигма. Чому? А, ну, стигма для невігласів, для попередження. Боротьба зі стигмою. Боротьба зі стигмою, так. Ну, попробуйте, кому там здається, що це просто танцюльки на каблучках. Ідіть, пробуйте. Я просто, в мене всі ноги були в синяках, хоча я не то, що там дуже багато займалася. Це справді важка фізична так, робота. Вже, тобто, там дуже багато ти треба зацінила перемогу Зеленського на танцях зірками. А він на пілоні там був? Він там танцював. Я дуже дивилась. Бачиш, куди супорт пропав? За яку партію суперсука? Ну, понятно. Питання. За батьківщину. Ну, коротше, да, я хочу на пілон ходити далі, і мені здається, це ще от... Я відчула, і я для себе так якось усвідомила, що цей шлях може допомогти мені не тільки там
не знаю, тіло підкачати, пластичність і так далі, а музично теж. От які атрибути у тебе, до речі, в житті? Бо ти знаєш, ми говоримо шоу-бізнес, там лейбл, там щось цей. От побут, хто про твій побут знає? Ти десь про це говориш? Розкажи нам. Побут? Так. З чого починається твій день, наприклад? Прокидається туча. Прокидається туча, п'є водичку. Прокидається наповнюється туча. Водою. Засинає місто. Закриває сонце. Супер. Робить теж. Його або зарядку. Його тебе є? Його – це кішка? Його цілує. Так, кішка. Його – це кішка? Так. І його робить. І його робить. Так. Вау. Вау. Потім не сніде до 12, бо мене, я на інтервальному харчуванні, я п'ю каву і працюю. О, тоді я теж. Я думаю, чого це я так от не харчуюсь? Так, це мене інтервальне харчування. Так, я на інтервальному вже досить довго. Роблю роботу зранку, потім снідаю. Працюєш ти де? Розкажи, бо я ми ж теж. Я працюю в спільному ж. У мене є цей шоу, я дуже рада, що в мене є цей проєкт, який супер для мене комфортний, бо він дозволяє мені поєднувати музику і роботу. Плюс, скажімо так, моя частина, яка хоче займатися, як ти кажеш, єднанням суспільства, громадська якась така от відповідальність, яку я відчуваю, вона реалізовується в проєкті «Слейшоу». Я дуже щаслива. Я обожнюю своє шоу. Я вважаю, що це дуже класний проект. Я думаю, що він буде рости і рости. Ми хочемо масштабуватися, є куди. І я вважаю, що в нас немає щось подібного. От. І, ну, типу, я вбачаю в цьому проєкті хороше майбутнє для себе в тому числі. От. І тому я дуже щаслива, що в мене є ця робота і колеги, які мене підтримують. Я можу бути з собою на 100%, взагалі без питань. Да. Тому я просто зараз дебільшого все на слайд-шоу. От, інколи свої ж влоги роблю, але зараз, чесно, немає взагалі бажання, мотивації, що то я взагалі заглохла. Чому? Чому? Я думаю, що я дуже зараз перефокусувалась на музику і на сольний, і мені це більш подобається. Скажи, чи не буде у тебе знову паузи якоїсь після сольного? Після сольного я йду до гінеколога, я йду колоти губки. А відпочивати? У гінеколога колоти? Ні. Я теж думаю, what? А я думаю, така є послуга, насправді. Ні, я колоти... Зараз все є, я йду верхні губки колоти. Ага. Потім я, якщо дещо станеться, я ще поки не буду говорити, що, але якщо дещо станеться, то я зразу пиздую в ліс писати альбом. Ти купиш гриби? Я гриби мене якщо тобі продадуть гриби, ти пиздуєш в ліс? Мене та вона гриби. Про ядерку. А, добре. Про що? Про ядерку. А, про ядерку. Та ні, Боже. Я не про то. Я про те, що от ти сказала, нема мотивації там до зйомки, а я дивлюся на свою діяльність, і я розумію, що для. Ну, от був приклад, ну, хейтерки, хейт-кампанії проти мене. І я подивився на це, і я розумію, що мою метаіронію, мої реакції як жанр комедії більше не сприймають. Ну, типу, я не бачу місця для свого жанру в Ютубі українському зараз. Я не можу, в мене є готові пародії, класні, музичні пародії, mm-hmm. Я не можу їх випустити. Чому? Бо я вважаю, що люди неправильно сприймуть цей контент. Я mm-hmm. хочу, щоб вони подивилися, як раніше ми робили пародії, ми робили карикатури на людей і сміялися з них, mm-hmm. тому що це було смішно, тому що це просто ми підкреслюємо, дивіться, ось які такі чесноти, такі от негативні mm-hmm. сторони, ось така оця людина, давайте посміємося, знімемо напругу з цього питання. А зараз сміх – це зброя, насмішка – це типу шкода. Mm-hmm. І виходить, що коли я з когось насміхаюсь, то я роблю інформаційну шкоду. І це не екологічно. Я думаю, що ти цей, просто тебе ще, ти ще по інерції трохи мислиш, типу, тим скандалом, що тебе попустить і все стане нормально. Можливо, в тебе те саме, як мене. Я би хотів, щоб мене попустило, але я дуже хочу, щоб попустило людей. Я хочу, щоб вони знову трошечки почали жити життя людське і це знали, хто ворог. Зараз така фаза. Зараз така фаза, і це всюди я чую, що зараз фаза зневіри, але в будь-якій війні ця фаза, ну, типу, вона отак. Ну, дивись, ти вважаєш зараз, що от буде якась пігулочка, і люди такі, о, хопа, назад, класний настрій, назад, ні, позитив всюди. Про це все всі забудуть через місяць. Ні, в тому той прикол, що сьогодні тут питання є не репост всередині бульбашки. Ніхто нічого не забуває і не пробачає. І не треба мені казати, що всі забудуть. Бо того, що вони відкопали відео 2-річної давності, де я сказав якусь хуйню про аборти. І що?
Гоня відкупав, блядь, мій мою роботу, блядь, на Біханці. І що, Саша? Робота на Біханці? На Біханці, ще на Казахстан працювала. Скажи, що це тобі допомогло, аби всі забули, і такі, типа... Мені просто похуй! Ні, не може тобі бути похуй, ти залежна від них. Ти залежна від них. Від людей навколо, блядь. Від всіх навколо ти залежна. Я втрачу всіх, і що тоді? Я поїду в село жити, буду собі спокійно жити в селі. Наївно так думати. Чому дивись, слухай, а що мені а що тут зламатися? А що робити? Ну, типу, зламатися? Ти розумієш, здатися, перед що ким? Робити? В тому той парадокс. Окей, що? А що ти робити? Ти кажеш зламатися, а хто тебе ламає? Хто? Це, блядь, співгромадяни. Якщо різні співгромадяни є. Абсолютно всюди різні люди. Ти сам казав, що дуже хуйово заганювати. Тут але питання, тебе ж є і підтримка, така сама. Я можу сказати, дивись, у мене дуже потужна підтримка. І якби не підтримка, взагалі б ніхуя не було. От і все. Дивись, ви кажете трошки про різні речі, я буду таким, знаєте, тут рефері, тому що ти кажеш про те, щоб абстрагуватися і забити абсолютно повністю на реакцію будь-яку, але це неможливо через те, що реакція завжди є першою на будь-що. І ти сама стаєш дуже часто, ти ж писала навіть про це вслух. Чому коментатори слух так до тебе ставляться, чоловіки? Ти це описала досить класно і досить зрозуміло, і мені стало зрозуміло, чому так відбувається. І тому тут питання саме про те, чому люди взагалі наразі дозволяють собі такі форми спілкування. Тому що процес ви вже запущений. Ви живете зараз мисленням Твіттера. Твіттер – це та сама бульбашка. Ви вийдете зараз на вали, і ніхто не впізнає вас і не буде знати, що взагалі, що там Саша мова говорив про нас, аборт, дивись. Блядь, хуй з нас скільки років назад. Марія, я ж тобі кажу, що мова не про цю ситуацію, а про загальну тенденцію. А зараз. Знаєш, що прикро? А знаєш, що прикро? Що ми живемо не просто в твіттерській бульбашці, а ми живемо, де твіттеряни ходять, і ми чуємо іноді. Що ти чуєш? За спиною? І що? Люди говорять, коли ти проходиш по вулиці. Саша, і що з того? Цецькування. Ти хочеш бути жертвою цькування? Я хочу. Ти хочеш жертвою ні, бути? Ні, я хочу, щоб було ну, справедливе тоді заби... суспільство. Не буває справедливого повинно суспільства. Повинно бути справедливе суспільство, бо в цьому сенс. Ну тоді за все хороше, проти всього поганого. Я так з'їздила недавно на Тенеріфе, і там теж, от я стикнулася з цими, має бути справедливість. Я, наприклад, зрозуміла, справедливості не існує. Справедливість взагалі. Це почуття. Так, це почуття. Хоча б в тому, щоб ти запитай у людини перед тим, як ти пишеш такий пост, наприклад, не тільки мова, знову ж таки, я зараз наголошую, не про цей кейс. Таких кейсів багато і у тебе, і так у інших публічних людей. Так і що з того? Люди не питають, не просять діалогу, коли щось сталося контравенційне. І, от, до речі, отой теж в останньому інтерв'ю сказав, що ти не можеш бути правильним досконало і до кінця. Тобі треба якусь одну помилку, і тебе за неї знищать, так, не давши право на реабілітацію. При тому, що ці люди роблять багато помилок, і Твіттер теж це пам'ятає. Але я хотів запитати, як ти, власне, з цим справляєшся? Бо... Мені похуй. Все. Як вам пояснити ще? Я не знаю. Ви мені не вірите? Ну це атрофування якоїсь частини душі. Ні, я не даю душі. Просто цим людям якимось чином на себе впливати. На те, що я маю робити, як я маю виглядати, про що ти маю сказати. Ти до цього прийшла що... якось з часом? Чи тебе... З часом, я ж про це тобі кажу. Почекай трохи. Коли вийшла слеєрка, і я відчула хейт з тих, від кого я не очікувала, відчула, наприклад, я ж думаю, праваки на мене біжать, а набігли ліваки. Бо там квірбейтінг, ла-ла-ла, типу, ну, чи апропріація одного, апропріація другого. Я сиділа, ну, типу, зараз це вже смішно, але тоді я сиділа, думала... Слухай, я думаю, що це вже дня розганяє. Тоді? А чого ні? А чо, дивись, ну, їм вигідно, щоб був розкол всередині, навіть ну, бульбашок, типу, був розкол. Та ні, це люди, які, ну, типу, ти знаєш, що це за так, люди, це не ну, русня. А звідки вони накручують це все? Що накручують? Апропріацію, там оце все. Ні, ну вони так побачили, ну це ж Твіттер, він завжди хоче бачити, що хоче бачити. Типу. Ну я подивився сьогодні відео Діми Малеєва, ти знаєш Діму Малеєва? І він описав Твіттер, і він сказав, що це, типу, люди просто розколюють людей, накручують хейт через лайки. І слава Богу, що до Твіттера так ставляться. По факту, до Твіттера, серйозно, не ставляться. Всі знають, що там срач, хейт, і просто він порожній, він не несе з собою нічого. І треба люди просто... це знають, хай і не сприймають серйозно. Це буде серйоз. Маркером. Ну, типу, всіх твіттерських оцих зірочок, хай це буде маркером. Якщо ти даш твіттер, будь готов, що тебе там засруть, захетять і похуй. Ти заперечуєш факт, що твіттер це все-таки зріс якийсь суспільства, що на Ярвалу ти називаєш бульбашку? Якраз то, от твіттер це зріс суспільства людей, які... Ну от їм подобається. Вона ж це ті коментатори умовно на слуху, які я не розумію, нахуй вам цей час виділяти на мене, писати якісь коментарі. Вам що ні, хоч що робити? От є такі люди, яким треба щось написати. От Твіттер це просто
концентрація цих людей. Так, я так. Заходжу іноді, ну, от, щось там про мене пише, там Тверська шлюха, наприклад, писала. Я заходжу, там два підписника. Ну, камон! Ну, дивись, ми розуміємо таку історію, що я теж після цієї ситуації розкладав це більш на фізичні такі матерії і уявляю, що якщо покласти фізично людей Твіттера, от, наприклад, на дорогу і покласти всю ти їх вантажівкою. І поруч поставити весь соціум, то перша кубка дуже дрібна, правда. І якщо навіть подивитися на людей, яких ти зустрічаєш і бачиш поглядом, ти ж не від кожного можеш сприйняти коментар на свою адресу. Якщо тобі хтось крикне, та, блядь, у тебе кончені відео, ти такий подивишся, чувак, ну, типа, що я сказала, добре, давай. Та ну, ні, це тобто, жахливо. Так, це жахливо, але таке я про те, що в житті ми не сприймаємо так реакцію. Ти що, з мене прикалуєшся? Боже, я, типу, ще раз тобі кажу, візьми, відкрий слух і подивись, скільки коментарів під постом, де є я, і де просто хтось ще. Ну, то люди мене злі. Мене постійно сруть. І що мені з цього тепер? То злі люди. І вони що, злі. Да? Ну, хорошо, вони ну, хай не будуть такі злі. Ну, Саша, я не можу їм в голову зрісти змінити її. Я буду змінити своє кажу, ставлення до цього. Мені похуй, мені похуй. В них потім онко буде, не в мене. Не похуй, не будьте злі, бо у вас буде онко. Все. Ой, це страшно насправді. Я вважаю, що тебе зараз такий період, ти його переживеш, і тебе верне назад, типу, на якусь таку стабільну, типу, доріжку. Бо я це переживала, можливо, в меншій кількості. Зараз це переживаю, поправлю просто. Знову ж таки, вибачте, я повернусь до цієї групової терапії. Переживаю це не тільки Сашко, я просто подивився, і це підхватило ще декілька людей. В принципі, публічні люди цим страждають через Конечно, те, що. Звісно, бо вони це публічні існує. Люди. Так, так, все, так. Елементарно. І, просто я хотів Ні, підвести. Це типу, слухаєш. Публічна людина, так все вигрібай говно тепер. Так, да, це зворотня сторона медалі. Ветеран, добрий день. Ти не людина, а ти картинка. Всім подобатись? Ні, я хочу, щоб людина сприймала людей через картинку так, людей. Так не буває, Сашко. Нехай було йти в медійність, ні, щоб зараз плакатись. Ні. Не нєкай. Ні. Кого ти там любиш? Ворогузики свої, того дивись. Чувака, як його звати? Ні, просто ти любиш, це формат тобі подобається. Якого чувака? Ну, там були двоє їх, типу, ворогузі. Це пам'ятаєш, типу, там блондинка така ну, була? Ворогузі. Блондинка була, типу... Дивись, є ворогузі. Його не сруть. Її ворогузі її не повинні бути мавпами, варварами і звірями. І вести себе просто як бидлота. Ворогузі можуть інтелігентно ворогувати. Єбать, оце то ти собі придумав. Так, да, я собі придумав. Ти придумав це собі, такого не буває. Ну тоді зупиніть цю планету, я з нею то хочу тоді зійти. Тоді нахуй видаляй свій канал Ютуб, видаляй це в інтерв'ю, нахуй, Ніхуя і все. Ніхуя не буду видаляти. Хай це існує, і хай люди бачать, я що я не згоден. Я просто хочу, щоб ти зрозумів, що, типу, я це теж писала в інтерв'ю. Я в якийсь момент заїбалася, що до мене якісь претензії, що це мене всі очікує, зроблю я правильний крок, зроблю я неправильний крок. Мені стало якийсь момент похую того, що я не живу своїм життям. Тоді я живу якимось очікуванням, якимись претензіями, якоюсь критикою. Чому я маю паритися через людей, які по факту в моєму житті нічого не значать? Бо їх слова трансформуються в поведінку, а яку їх поведінка поведінку? Трансформується в насилля. І є законопроект 5488, який має захищати від насилля. На вулицю вийдеш, ніхто того твіттера не читає. На вулицю Сашко. Вийдеш, записувати. Зараз погуглимо, всі українці читають твіттер, я ще, блядь, погуглю. Я, поки є пауза, я хочу сказати, що я взагалі хотів підвести трішки до іншого, а саме поговорити, а вже ж підняти питання і біль цієї ситуації, проблематику цієї ситуації існуючої, боже, дивлюсь, вибачте, не в камеру, але через інше, через шлях вирішення, тому що можна скільки завгодно казати про те, що існує така хуйня, типу, і люди стали злі, і це тільки катиться тільки кудись, але я хотів би дізнатися, що з цим робити конкретно на різних кейсах. І от ти назвала, що просто похуй. Але як прийти до цього похуй, теж цікаво, бо це все-таки робота, для когось це квантовий скачок, а для когось це все-таки якийсь ряд дій. Я вже назвала як. Просто відключити інтернет. Усвідомити, що ти не можеш впливати на цих людей. Ти можеш впливати тільки на свою реакцію. Так в мене сталася отака сама логічна логічний висновок з моїм батьком. Я не можу змінити свого батька, його ставлення до себе, нічого не можу. Це інша людина. Але я можу змінити, як я ставлюся до того, що він до мене вчиняє. Все. От коли це... тебе хтось лупашить в морду, ти не можеш ставитися. Ну, це вже, як типу, ти ставишся це байдуже? Вже, це вже ми говоримо про фізичне насилля, камон, типу, це вже трошки інше. Словесне історія. Насилля трансформується фізичне. Ну, тебе своїм твіттером відпиздять. Дякую, мені тепер страшно.
Саша, я тебе дуже прошу, ти занадто драматизуєш, драмаквін вмикаєш, типу, мені здається, що знову таке. Наприклад, мій телеграм-канал Раса Шевченка, там не було ніякого хейта в твою сторону. Всі як писали так ГЦУ. Не було. Ну так і все. Так, а в якісь бульбашки було? Якісь бульбашки було? Хтось тебе колись тосив? Ну хай мене лопне нахуй. Я думаю, ти занадто інфантильно зараз себе ведеш, типу, що, бо ти доросла людина, яка має розуміти про якраз то немонолітність суспільства, і ти маєш розуміти, що буде та таке. І чим більше медійності, тим більше таке буде. Марія, дивись, ти мене звинувачиш в тому, що не відбувається, бо того, що то, що я кажу, що є проблема, це не значить, що все пізда, і я щось драматизую. Та ти ж сам зараз так говориш. Ні, це не означає, то, що є проблема, ти кажеш... Це шкода, драматизує чи не драматизує? То, що є проблема, а ти кажеш, не треба нічого робити, треба змінити своє ставлення до цього. А я кажу, бо деякі проблеми, я кажу, бо деякі проблеми, можливо, краще відпустити. Я думаю, трошечки інакше. Мене вухак дзвонить. Я вважаю, що не можна знецінювати емоції інших людей. Ніхто не чує нічого. Я думаю, що всі почули. Жертв добивають, в тому-то весь прикол. Жертву легше добити. І коли ти сам викажеш себе жертву. Все. Тут більше питання, знаєш, бач, не добили, бач, нова техніка, нова камера, три мікрофони нові, не добили, але і не питання більше, знаєш, такого емоційної складової, тому що воно нікуди не зникає, і з цим мало можна з ким поговорити, ти насправді. Знаєш, це просто, знецінення ось цих от всіх почуттів, переживань, травм, емоційних от тих речей, які супроводжують ось цю публічну діяльність, яка формує наш інформаційний український простір. Коли ми це знецінюємо, то глядачам здається, що це все дається дуже легко. Mm-hmm. Але насправді те, що ти це робиш, це дається, ти знаєш сама. Я знаю, ти я знаєш. Про це також писала, так. І я тому не треба про це говорити, що ну, так... це коштує. Інформаційна правильно. Безпека, інформаційний простір, це інфраструктура наша, яка також отакими, ну, такі от супроводжуючі фактори. Mm-hmm. І могло би бути трошечки інакше, я вважаю. І інтернет, ми ж це говоримо, в інтернет, ми ж теж існуємо в інтернеті, а не в житті. Це ми тут, типу, в житті сидимо і спілкуємося, а насправді це в інтернеті розмова. Ви розумієте, в мене такий приклад елементарний. Є одна подруга, яка мене просто постійно хуєсосить, бо я її луну образила там вже десь раз. Я навіть не знала про її існування, але от вона на мене... Теж такі багато. На мене зуба, да, типу, от на гострила, да, бо зуба луна. От, розумієте, так дуже цікаво, що вона сприймає, типу. Вона, типу, як це правильно, вона не є суб'єктом цієї, да, типу, якихось заміді. Вона є об'єктом луни, це дуже смішно. Але коли в житті вона стояла поруч зі мною, вона хоч слово мені сказала. Я навіть не знала, хто це, а мені каже, це ж вона. Я така, а, ну окей. Все, ні, вона ні рипне, ні, ну, підійде, я навпаки скажу. Супер, класно, сука, класно показала це, до речі, Оля Фреймут в проєкті шоу Оля. В неї була рубрика «Hater, I love you», про які всі казали. Я був на зйомках цих рубрик і бачив на очі. Це було для мене неабияке задоволення, тому що я читав багато років хейт в сторону Олі, був її сторінки в соціальних мережах, фан-клуби і проєктів. І я вперше побачив, як реагують хейтери на неї, коли вони її бачать. І я вже ж, ви пам'ятаєте, більшість, хто реагував, ну, ніяковів. Звісно, бо так, ти так, виходиш так, з зони комфорту своїх чотирьох. Станції, стін, а вже типу, ж. Да, стіна руйнується. І ми це і розуміємо, як люди, ми зараз, ти, Марія, ми з Сашком, ми насправді три таких персоналіті, які будують це ком'юніті і далі за це ком'юніті. Ми знаємо за все, але дійсно можемо страждати трошечки емоційно. Абсолютно питання... може бути. Слухай, я ржав з того, як Маша Єфросініна нила через все хейт. От, а сам? А сам? Значить, якщо їй, дивись, якщо їй можна було це робити, то мені теж можна. Ну так і це все, робити. Давай. Все. Насолодися цим до кінця і все, і пішов далі. Цок-цок. Бо саме теж можна, знаєш, якби, ну, поглинутись можна трошечки. Ну, слухай, та вони то і чекають, наші ворогузі і вороги. Але не буде такого. Я хочу а взагалі таки... то там камера скоро закінчиться. Так, да. Я хочу почути від Марії декілька інсайтів все-таки, бо ми для цього тут зібрались щодо концерту. Mm. Я знаю, але оскільки це була розмова поза камерою, не можу сказати без твого дозволу. Тому, Марія, розкажи ти сама про концерт. Що саме? Що очікує людей, котрі там... Ми випустимо це от буквально за 3 дні до концерту, тому воно буде прямо так впритик-впритик. Можеш трошечки щось розказати? Ну, власне, я свідомо йшла на те, щоб зробити це більш в камерній обстановці, того, що камерну обстановку можна підсилити
себе, скажімо так, змоделювати. Типу, да? Бо можна з більєтаж якийсь чи малого опору, а там буде що, зала, сцена, йде побачення. Типу. А тут я захотіла більше якогось шоу все ж таки, тому ми ставимо спеціальний пілон, тому у нас буде декорації, взаємодія там, да, з нами, тому в мене буде також взаємодія. Світло якесь може? Світло буде повністю все, спектакль. Світло буде театральне. Типу, театральне. Да. Тобто ми там продумували частково я там свої якісь... бажання, частково Вова свої буде, ну, як він, як це правильно, художник по світлу, типу, да? От, будуть струні, струні, моя музика струнних звучить взагалі настільки по-іншому, це дуже гарно, струні. Типу, струні дуже додають якоїсь епохальності, да? А які, там прям камерний буде? А, ні, там буде скрипка і волончель, там просто за рахунок теж місця, якби ми, типу, ну, чим ми жартували, типу, буде барабани живі, ну, тобто, це взагалі розйоб максимально, то, що кожна пісня звучить вже по-іншому, коли чую, особливо Тивина, коли слухаю Тивина, і там оцей ту-ру-ру-ру-ру-ру, я ж недавно знала, що я балканка наполовину. То все, типу, я тепер знаю, знаю коріння своє, типу. Балканка? Да, так, My Heritage так показав, не знаю. Може, це брехня, але я повірила. Я вірю. My Heritage показав? Да. Прикольно, таке є, існує. Да. Ну, дивись, з твоїх слів стає таке враження складається, що ти опинишся серед, не просто на концерті, ти опинишся серед якоїсь події, якоїсь арту. Ну, типу, тобто... я постараюсь, да, я хочу це зробити максимально. Я типу, я на себе казала, з концертів завжди ж, типу, дуже за аудиторію, зі мною всяке таке. А тут я тепер думаю, блін, а може треба менше, щоб максимально людей, типу, поглинути в цей процес. Але буде видно. Цікаво, цікаво. Ну, тобто, я хочу, все ж таки, з собою залишаючись, я не хочу там будувати себе, знаєте, миткиня, оце все. Ні, типу, я така, як я є, і люди за цим йдуть, за мою енергію. Справжньою, чистою, яка от є. Ну, у тебе є конкурентка насправді. Хто? Тому що ти сказала про спектакль, а в Києві вже був і є дуже гучний спектакль, який переплюнути дуже важко. Це Наталка Магаєвська. Я вдома! Так, так. Наталка Магаєвська вдома. Або дві сестри. Я ні криса і ні сука, і не буду конкурувати ніколи. Тобто ти віддаєш їй вже гран-при? Ну, вона вже... Розумієш, вона вже спадщина, наробок народний. Що ой, я... вже той недоробок, давайте ми вже його кудись цей. А з нами в гостях була Марія Туча. У нас вийде випуск на скільки? На 10 хвилин наші ці строчі? Ні, це буде дуже класно. Нам так здається, це дуже емоційно потрібна, я вважаю, розмова, тому що... окей. Треба закінчувати, я закінчую. Так, мене Марія Туча, яка точно запрошує вас на соціальний концерт 25 травня, клуб «Отель». Буде розйоб, буде слай, буде секс, буде справжні емоції. І якщо ви не прийдете, то ви пожалкуєте, потім будете дивитися в сторі своїх кінтів і такий, блять. А більше такого не буде, бо це перший раз, завжди останній. Марія унікальна, я побув з нею годину зараз. Це енергетика, яка ну просто неповторна 100%. І я бажаю всім дійсно пережити це на концерті і катарсис. Слухаючи хорошу музику, тому слова. Що так, так, катарсис. Хорошого сенсі того слова. Так, так, побачимося. Чао.